Дебют юної прикарпатської письменниці. 16-річна Наталія Клименчук презентувала свою першу поетичну збірку. Це думки двох років життя, об'єднані назвою «Моя тобі несповідь». Як мислить 14-річна дівчинка, вірші та есеї в книжці «Моя тобі не сповідь». Доволі юна письменниця, у своїх уже 16, любить роздумувати над життям людей. Переважно пише про людські емоції, поведінку, кохання, а також про власні перші почуття. В збірці близько 40 творів. Натхнення, каже авторка, непередбачуване. Іноді одні рядки переписуються декілька разів, навіть, я б сказала, десятки разів. І іноді твір списується через кілька хвилин, а іноді я його дописую протягом кількох тижнів, тому що іноді хочеться доповнити, щось закінчити, завершити. Івано-Франківськ для творчого середовища і для творчої молоді місто золоте, говорить голова обласної спілки письменників України Євген Баран. А в ще зовсім юній авторці бачить неординарну особу, що вміє мислити та володіє словом. Дівчинка мисляча. Дівчинка мислить нестандартно. Дівчинка намагається серйозно дивитися на світ. І, до речі, володіє словом, має чуття. Якщо його розвивати, я думаю, що ця авторка ще не останній раз нас буде дивувати своїми презентаціями, і люди будуть збиратися, і ви будете про неї більше чути. В майбутньому Наталія Клименчук бачить себе в літературі та, можливо, у журналістиці, але мріє найближчого часу про те, щоб перекласти книжку на іншу мову та презентувати її в різних містах, зокрема у Львові, на популярному форумі видавців.